Кто что прикладывает, по-моему? Что-то ты менял, не? Я менял, я. А, окей. Там цыгане мазафак устроит. О, блядь! А то не я, по-моему, и менял. Сука! Минус. Свист! Ще один чувак. Тут, в середине будинку. Мене вбило. Він всередині, він кальоний. Найкорисніше бери і тупо свалюсь. Все, ну, рюкзак забивай і просто свалюй. Там ППШ головне моє забери і набоїв чувака забери. Все, більше нічого не треба. Що, з зомбями треба порішати. Давай заходь. Во. Ай, блін! Ай, ще, блядь. Сука. Ще двоих забрал, ще один. Хорош. Я вже в тот район, треба, блять, розлутувати. Короче, ще на мене пацаню ра... Ай, сука! Це я. Прям десь тут бігає чувак в деревах. Йдемо по деревах, пошарим. Так, розумію, що він тут. А, вон. Справа, як я дивлюсь зараз, перша ялинка. Так. Понял, біжу. Наліво, вони повернули тут же. Мінус. Іще. Старий він, мене вбили, інший мене вбив. Забрав. Типа попросив не стріляй, хуй знає. Не знаю. А, він збитий, чекай. Good afternoon. How's it going, dude? Hello, where are we? Do you know what this place? Yeah. It's on the island. Oh my god. Так, що з цією пов'язкою, є? Да. Разъеби зомби. Hey guys, where is Воркута? Where are you from, dude? That way. Where are you from, brother? Russia. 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 Красава. Бежу, давай побігати. Ти. Та, блядь, двоих замкнув. От те курва. Ловіско стріляється. Все по мені. Не погнав, бо там всього нічого нема. Я можу будинку щось знайти. Давайте крошите его, блядь! Давайте, хлопцы, лупашьте его! Блядь.
Замкнул, брат! Тримайся, тримайся! Тримайся! Сейчас, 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 сейчас! Выходь! Двери закрывай! Вот так! Крошить его, хлопцы, крошить! Йога, клепай, ты на меня! Отлично! Закрываем двери. Двери закрываем. Открываем. Так, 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 выходим, выходим, хлопцы. Выходим, алло. Что за пробки? Давай. Не буду таба. Паново полицейский, выходим. Майже, блядь. Ну, там у него СКС-ка. Я не передумал вообще. А, двое, двое, двое. Давай, двое, зустречай, двое. В першей линии прям. Чуешь? Прям в першей линии зустречай. Угу. А ещё чистый постріл є, працюй. Вони наче, де а, вони? Зашли, зашли ось у хату. Давай на раз, два, три скинемся. Подожди, я тільки одного бачу зараз. Ти бачиш кого? Всередині хаті. Давай того, що. Я того, що з пресі, ти того, що ні. Раз, два, три. По березі. Кипарит забіжить. Турист. Ну, максимум до води прижмемося, може побачимо один. Уа! Тут, блядь, где кура? Будинку. Сучара. Попав тебе? Не, но хотів. Ай, Хантер Джекіт зруйнований. Штані тут топові забирай, чуєш? Ще й лазеркіт. І Black Spray. Лупані Black Spray'ем собі. Часа. Hello. Hey dude, you can take the loot here. Come here. Oh, I just spawned. You guys want my food? Good luck, dude. Окей, thank you. Он челик перед нами тоже кепка. Все такі дружелюбні, да? Та не мать їм вийобуватися. Посмотри. Це просто PvE сервер, смотри. Relax, guys. It's okay. Hey, hello, gentlemen. What's up? I would say okay. What are you looking for? No, nothing, we're just leaving. You have to go that way. Like, to the ice. Okay. You will see the smoke, okay? Okay. Okay, thanks. Bye-bye. Bye-bye. Та я, блядь! Ось, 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 згіль! Єбать, я думав ще один. Прям з своєї сторони. Так,
Я на трубе. Я на трубе, значит, це було, це було. Це було. А! Бля, мені дали, больно васта. Чув, да, звідки? Я вниз планував. Десь зліва, походу. Зліва, прям я на газовій десь трубі. Больно дал, дуже больно. Так, ремонтуюсь. Жовте хп. Ззаді, ззаді, ззаді. Ти де? Зараз я за спиною зайду. Спробую. Стріляли по тобі? Так, да, вони, як дивитися на трубу з лівої сторони, тип був. Десь, блядь, бігає тут. Тихо. А зомбі? Я на тебе? Ні, блядь, на мене, сука. Ні, не на мене. Отлично, він погнав. Так, зомбі на тебе б'є? Ні, я біля трубу. Я не по твоїй стороні. Зажимає, це ти? Я. Можливо... Можливо, двоих поклав. Чекай, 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 чекай. Да. Двоих. Oh yeah, I see them. I see them in the ass. In the ass. Oh shit! I missed my shot. The two. I killed two of them. I killed one more. Nice. Push it in front of this though. Pineapple, pineapple, pineapple. Push it in front of this though. Ooh. I have one feet, brother, but... You have some motion, you know? Nice. Let's go. They're running to you. I'm on your back. In the house, in the house, in the house. In the house. No. I'm dead. Okay, I kill. I killed three. I killed one more. This one, this one, this one. Are you still alive? Yeah, yeah, two on me, two on me. Okay. I need to reload, I killed maybe five. Stay alive, just stay alive, running to you. Two on me. Yeah, I'm running. What the fuck? Go, go, go. Where is it? They're pushing me. In the building. Okay, okay, come on. Building. Oh shit, there's a sniper. Pineapple? Yeah, what? Yeah, I'll sacrifice myself, boys. I'm kill one boy. Oh shit. They killed me. Shake that ass, bitch, and let me see what you got.